не такий страшний ковід, як його малюють. Про це свідчить статистика смертності від інших хвороб. В управлінні охорони здоров'я Чернігівської міської ради зібрали інформацію за попередні роки і зробили порівняльний аналіз. Виявилося, що чернігівців, які померли у 2019 році від серцево-судинних захворювань, онкології та інфекційних хвороб, значно більше, ніж хворих на коронавірусну інфекцію за 4 місяці 2020-го. Якщо брати в абсолютних числах, то від туберкульозу померло 13 осіб, від пневмонії 57, від інфарктів 87, інсульти 249, онкологічні хвороби 590. Хвороби системи кровообігу. 1957. Із-за хвороб систем кровообігу в 19-му році померло 1957 чоловік. І у нас гвалту нема навколо цієї проблематики. 590 померло від онкології. І всі мовчать. Чому ми не говоримо за онкологію? Вона з'їдає дітей. Подивіться інформаційне повідомлення. Вже онкологія починається в діточок маленьких, в дівчат, хлопців. І уряд не бореться з... Всі міністри підряд не борються з онкологією. Ми боремося з COVID. У нас 4 смертних випадки. Виявляється, в країні від різноманітних лише інфекційних хвороб у 2018-му померло майже 9 тисяч чоловік, а за 4 місяці цього року від ковіду 1283. Це теж неприємна статистика, але не настільки страшна, як загальна палітра смертності в країні. По COVID-19 на сьогоднішній день в Україні показник захворюваності складає 111,6 на 100 тисяч населення, по місту Чернігову 78,2. Смертність по Україні складає 2,9 на 100 тисяч населення, смертність по місту Чернігову складає 1,4 на 100 тисяч. Всі карантинні заходи треба вживати безумовно. Це соціальна дистанція, це носіння масок. І я наголошую, що я без маски перед вами, тому що у нас відстань велика. Це антисептики на кожному кроці. І без антисептиків миття рук протягом доби там десяток раз. Ми це не обговорюємо, це однозначно треба цього дотримуватися. Але така увага і, скажімо, стільки часу, ми стільки зусиль приділяємо тільки одній хворобі, то статистика говорить за те, що це неадекватно виглядає. Як мінімум, по відношенню до онкозахворювань, як мінімум, по відношенню до серцево-судинних і хвороби системи кровообігу. Не можна замовчувати іншу медичну статистику, бо це несправедливо по відношенню до людей, які самотужки борються за своє життя, наголошує Владислава Трушенко. Він доручив профільному управлінню підготувати звернення до МОЗ, аби зрозуміти, як країна буде виходити з цієї коронавірусної істерії. Нас засипають повідомленнями, там тільки ковід, все, більше нічого нема. Просто життя є різнобарним, і якщо нас хочуть нагодувати ковідом, то я наголошую ще раз, що люди не захотіли їсти армію, мову і віру. Ну, ковід також не з'їдять. На 7 липня 2020 року у Чернігові на COVID-19 захворіло 228 осіб, одужало 182. Наразі хворіє 42. З них 6 у стаціонарі, 36 лікуються амбулаторно. Із них легка форма у 4 осіб, 32 хворіють безсимптомно, повідомив Владислав Кухар. По місту проведено майже 3900 тестів ПЛР. Порядка 400 тестів ІФА на сьогоднішній день. Загальний перебіг пандемії у Чернігові протікає досить спокійно, підсумував головний медик міста.